До 831-ї бригади тактичної авіації повітряного командування «Центр повітряних сил Збройних сил України», що дислокується на Полтавщині, прибув командир авіаційного крила Королівських військово-повітряних сил Великої Британії, підполковник Джонатан Ніксон. Мета його візиту – перевірити пілотажну програму учасників авіашоу на дотримання всіх вимог з безпеки польотів. Спостерігаючи за виконанням українськими авіаторами демонстраційного пілотажу на бойовому літаку-винищувачу Су-27, Джонатан Ніксон не приховував свого захоплення. Я спостерігав за підготовкою українських льотчиків до участі в авіаційному показі на літаках Су-27. З великим задоволенням можу констатувати, що програма пілотажу відповідає нормам безпеки та є дуже захоплюючою. Переконаний, що британська публіка отримає велике задоволення від виступу українських пілотів. Крім фантастичної пілотажної програми, в моїх спогадах про Україну залишаться неймовірно дружні люди та гостинність, яку я відчув. Цього року показ став більш динамічним та видовищним. Авіатори Збройних сил України збільшили кількість фігур вищого пілотажу та додали нові елементи до комплексу, які виконуються на малих та гранично малих висотах. Виконання петлі Нестерова, такого елементу як дзвін, бойових розворотів з поворотом у внутрішній бік, вухо, бойових розворотів з бочками, перевернутий політ, імітація заходу на посадку з шасі, проходи на малій та великій швидкостях нікого не залишать байдужими. Військові льотчики Повітряних сил Збройних сил України не вперше приймають участь у міжнародному авіаційному показі The Royal International Air Tattoo, який відбувається в Великій Британії. Наші льотчики показували свою майстерність у 1996, 99 та 2011 році. Приємно бачити свій жовто-блакитний прапор, який майорить поряд з іншими країнами світу, які відряджають туди найкращих своїх військових пілотів. Загалом програма складена таким чином, щоб під час виступу показати можливості літака-винищувача, його маневреність та професійний рівень військового льотчика, не виходячи за меж візуальної видимості. Особовий склад, який приймає участь у підготовці авіаційної техніки, підготовлений. Він підготовлений як по своїм спеціальностям, так має допуск і по суміжним спеціальностям. Тому проблем з підготовкою авіаційної техніки як на базовому аеродромі, так і під час участі в авіашоу Фейфорді в Великій Британії в нас не буде. Найголовніше, що дає участь в міжнародних авіапоказах – демонстрація престижу України. Це чудова нагода поспілкуватися із льотчиками з інших країн світу, подивитися їх професійний рівень та техніку. Слід зазначити, що наші пілоти виконують свою демонстраційну програму на серійних літаках, а не на спеціально підготовлених та переобладнаних для авіапоказів.